Я Кардашова Татьяна Миколаївна, мешканка Бессарабії, мешканка городу міста Болград. Я тут народилася, тут училася, тут одружилася, народила дітей, виховала їх. І на даний момент я тут, тому що мій син Кардашов Олександр, захисник острова Зміїний, вже півтора года у полоні. Сашко дуже добрий. Він дуже добрий. Змалечі він любив друзів. Він все время допомагав, животних любив. Зі школи постійно носив брошене кишеня чи щеня. Він дуже рано залишився без батька. Йому було 2 недільки, як він, батько його, поїхав на заробіток і зник безвісти. Я залишилась з 2 дітками. Треба було як-то їх виховувати, треба як було подимати на ноги. Так трапилося, що Сашко з 13 літ вже почав подробляти, бо тяжко було, дуже тяжко. От. Він подробляв, роботи він не соромився, коли йому вже сповнилося 16-17, він вже, його стали нанімати на роботу. Він був несовершеннолітній, але він дуже добросовісний, він трудяга, він не соромився ніякої роботи. Та й по дому. Все, що в мене вдома роблено, то роблено його руками. Я дуже була проти, тому що він перенес 3 складніші операції. Він має групу інвалідності, 3-ю групу, але він казав, я піду служити. Це коли розпочалася повномасштабна? Ні, це було за рік до того. Його батько був військовий, дід наш військовий, 27 років відслужив в армії. Ми взагалі сім'я з військовослужбовців. Його сестра пішла. Він каже, як це, сестра служить, а я буду? Ні, я тільки буду воєнним, тільки. Трагедія случилась. Трапилося 24-го. Він нам нічого не казав, він тільки писав, мама, все добре, мама, як кажуть воїни, 4-5-0. Тобто це, він дуже, після нашої тяжкої хвороби, він дуже був засмучений, нас не засмучить, щоб нам не нашкодити. Ми нічого навіть не знали, потім хлопці казали, що їх обстрілюють, хлопці прощалися, а він все казав, мама, все добре, мама, все добре. Остання смс-ка була 24-го в 16:20. Він написав, що їх будуть евакувати. І все. Більше дзвінка не було, смс-ок не було. Ввечері з новин ми дізналися, що остров був обстріляний і всі захисники загинули. Це був жах, це була страхіття. В голові це не могло укластися. Я ніяк не могла повірити, що мені Сашко, особливо коли відправили судно «Сапфір» за цілами. Це було дуже страшно. Ніяк не могла зрозуміти, невже таке може трапитися з моїм сином, з його друзями, з побратимами, які там, на цьому острові. Через 2 дні з російського СМІ ми побачили автобус. Я побачила автобус. Це ти, який приїхав в Сімферополь? В Сімферополь, да. От тоді я в оконці побачила рукав куртки, яку я шила йому з емблемою українського флагу. І я кажу дочці, Іра, це наш Сашко, це моя куртка, я її впізнала. Да, це дійсно було так. Потім їх розвернули і показали. Він перший сидів в сиденні, засмучений, розстроєний. Вони всі були пригнічені цією, що могло статися з ними. Таке. Один раз він виходив на зв'язок, ми розмовляли минути 4-5, але як я його побачила, це він схуд більше, ніж на 60 кілограмів. Це скелет, обтягнутий шкірою. Я коли його побачила,
Я даже не могла думати, що мій Саша може бути так виглядати. От. Чим Сашко любив займатися? От що в нього круто виходило? Це, ну, допомагати людям. Допомагати людям. Була така ситуація складна, коли дівчинка з неблагополучної сім'ї, була складна ситуація, вони стали общатися, він був тоді вже з дружиною, общалися, вони допомагали цій дівчинці стати на правий путь. І це дійсно дуже, він допомагав людям в складній ситуації. Він дуже добрий, хлопці, які повертаються з полону, навіть одна родичка одного хлопця казала, він настільки добрий, що дуже страшно. Він дасть останнє. Останнє, він допоможе, підскаже. Ну, от такий у нього характер. Я хочу звернутися до пана президента нашого Зеленського. Будь ласка, умоляю, поверніть хлопців з острова Зміїни. Я звертаюся до пана Буданова, Кирила Буданова, до координаційного штабу. Я знаю, що це дуже важко. Це дуже важка праця повернення наших полонених. Ну, умоляю вас, 1,5 року – це дуже великий термін для наших хлопців. Будь ласка, 33 захисника острова Зміїни досі в полоні.